Хороша, надо пропустить. Я думаю, я тут вибрю, не знаю, что. Я тут забыл. Тому що їхнє время зараз. Що ви ковали? У нас мало бути голкіше, що я буду. Я взяв, я взяв. Я взяв воду. Я потім сію, вона буде на мене, окей? Ух, ця. Оля, ну. Стас, Веня, Юра, виходимо сразу. Все, вже вийшли. Вже вийшли, так. Вийшли, вийшли, далі, далі. Юра, не давай, не роби таке, не водися, сразу вину з м'ячика. Отворот, отворот. От того отворота, от штанги пішло. То не від нього, від ворота пішло. От штанги ворота. Але від задньої штанги пішло. Та як ні? Так, дальня штанга, дальня. Макс, то забіваш, то бігаєш. Перший м'яч. Під ближе, не бійся. Під ближе, Макс. Макс, там, Макс, останній. Макс, ти в центрі страхуєш, Макс. Замикаємо! Женик, на вратаря! Ну давай, красиву подачу! Так, проби вже! Тоже пізно! Хорош! Молодчинка! Твоя задача! Поняв, Володька? Морожен не достанеш, бо стан забив. Вперед, напряжение, вот, сразу напряжение. Ой, Раді, не надо. Ще раз. Вийшли. Шевченко, там мають бути. По краю. По лінії, все время. На м'яч! Риш! Скажи мені!
Вот так! Пошел, мама, пошел, пошел, пошел! Вау! Вынос! Вынос! Так, шесть! Прошли ты! Стас! Уже! Мара, давай! Гриша! Гриша! Так, давай, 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 раз, давай! Ну что ты выбываешь, Стас? Я! Эй! Так, давай! Эй! Прошли! Там прошли! Який штрафний дальше було? Ні, там стояв на лист. Дальше було. Попади, попади. Ну, та попади по воротах. Я що звісно? Я тобі кажу, Стас. Перший мяч! Стас, первый мяч ты, Юра, ты тоже. Все, три мяч, Стас! Так, шли! Иди с мячом, иди!
підійдемо. Кидай по лінії, Діма, йди! Рома! Давай, здорово! Давай, давай, боріть, боріть, боріть! На м'яч! Бери м'яч в руки! Тримайте в себе! Давай. Кидай в центр, Робі. Рома, Рома! Давай. Макс, ти ближе!
Бороться, бороться, Максим. Нікого нема. Спокійно. Приближай, хорош, Макс. Ви ручку розберіть, розберіть. Рок. Тут, Рома. Давай, Рома. Грай, Макс. Пішов, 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 пішов. Пішов. Кажеш, куди ти прибігся до нього? Сині! Сині! У нас є відео! Алло! У нас є відео! Ми можемо доказати, що це таке! Ще раз, кидай, кидай! Юра, дай! Стави диві там! Це чого ти там пішов? Центр! Да. Пробив, пробив! Та не спіши! Пробив, пробив! Так! Чому вже стільки? Візьми свисток, посвисти сам. Оп! Штрафний, Дімка, бери м'яч. Дінку попроси. Дінку там. Дінку там, Крекін. Дальше стінку постав. Та на що це було давати йому бити? Блін, та він бити. Хлопці, акуратно тут. Діма, бий сам! Бери м'яч скоріше! Серьо, ти зачем ти здесь стоїш? Гіра, вибивай, Гіра, бей! Тренер, розтань чуть-чуть! А як не було? Такі дві камери знімають, ви що, то все видно. Завали морду ти! Сама морду закрити! Ти закрий! Там на трибусі сідай відкрити! Ти сам розказуй! Діти смуть, проверяй! Тренер лісовий, блін! Ми на
Руки не було тебе, алло! Рисуйте ви всяких херні, блядь, ти не зручить вона. Да, заплатили гроші, не отрубляй. 2%, то він не да, та ти платиш постійно, ти. Своїм зіданом, блядь. Своїм, блядь, знаєш, своїм зіданом проплоченим. Та закрий рот уже. Ти ще, блядь, не вирос, так умієте. Ой, до такого, як ти, виріс давно. Ніколи в житті. О, так до ліса ні. Добре послав. Аді послав. Аді послав. Давай, хепше. Мак, шире, мак! Еще бежу, что с нами! Шли! Шли, до конца! До конца иди! Стас! Мак, сзади, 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 це не удар, Стас! Що є? Нема, грай! Замітам, замітам! У центрі йдіть! Перший! Все, на м'яч! Суханик, дискуй мені! Грай! Суханик, Суханик! Ще! Мах, тут м'яч! Давай, Макс, на мяч! Вот так хорошо. Координируйся на ножках, Макс. Давай, давай, вводим мяч. Дальше. Так, иди, иди в центр, иди там. Ты открывайся в центре, вот. О, нет, нет. Вера. На мяч. Давай, Макс, на мяч. Накладка була, не було суддя? Так. Да. Забивай! Забивай! Вибивай, Димон! Гарвіт! Денька, три! Ро, три! Юра! Біжи вперед! Ром! Рома, біжи до кінця, Ром! Давай, давай! Вернувся, ти руками ззаді, а не спереді! Давай, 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 давай! Все, перший м'яч! Все, три! Корова! Корпус, корпус! Та корпус! А, Жену! На м'яч! Жену! Вперед, вперед,
Давай, Ром! Так уже все, не? Уже 25 минут.